те, що ми могли в своїх храмах законно молитися. Ми не проти реєстрації ПЦУ. Ми не проти. Реєструйте, беріть собі домівки, беріть собі землю, будуйте. У нас спадщина нашого району отака, можете всім показати. Ми отримали таку спадщину від радянської влади. У нас було 12 храмів в районі, зараз у нас 35. Наші священники, наші віряни відбудували храми православні, де люди спокійно молилися і моляться, ходили. Ми не хочемо конфлікту. Там, де сталося перереєстрація, чи перейшли, ми брали домівки. Село є Михайлівці, де незаконно також перереєстрував Селецький. Керував цей захватом храму.